dobre. Olá. Olá. Como vai? Como Бо, саме? Бо. Перфекто. На килимі та під звуки бубна харків'янин Євгеній Навроцький починає заняття із капуери зі своїми вихованцями. Його організували в одному із залів Полтави. Капуера – це взагалі це як танець бойовий, ще з елементами акробатики. У нас капуера – це щось нове, щось незвичайне, вона дуже, як такий дуже молодий вид спорту в нашій країні. До Полтави Євгеній Навроцький разом із дружиною Маргаритою переїхали у липні минулого року через війну. Коли наш дім попав під обстріл, ми вирішили, що потрібно кудись їхати, бо, по-перше, не було ні газу, ми не розуміли, коли буде наступний нальот, бо це був перший раз в житті, коли я телефонувала мамі, і я вже внутрішньо зрозуміла, що я з нею прощаюсь. Коли ти вийшов, ти бачиш ці машини палаючі, коли ти йдеш, і я вибачаю, там тіла лежать, і запах крові, знаєте, як присмак, він мені був дуже довго в моїй голові. У Харкові мали два зали, де викладали охочі. Після переїзду у Полтаві спочатку тренували дітей в одній із місцевих секцій, а із жовтня почали заняття у власній школі капоери. Для цього орендують приміщення. Раз, отлично. Щодня у школі три групових тренування. Займаються з учнями індивідуально, розповідає Євгеній Навруцький. Тут взагалі про таке місце, де діти забувають про те, що знаходяться там на горі, там на вулиці, що происходить в світі взагалом, тому що тут вони радіють, тут вони тренуються, вони займаються спортом. Це насамперед головне. Ціла година в них без телефону, без нічого взагалі. Нині навчатися бойовому мистецтву у школу капуери приходить близько 30 дітей. Інвентар для тренувань перевезли з Харкова, розповідає Євгеній. Майже половина інвентаря, який був в Харкові, ми привезли сюди з двох залів. Деякий інвентар ще знаходиться у нас вдома зараз, тому що тут якби вже все є. Ми привезли дуже багато з собою на всякий випадок, тому що не знаю, що зараз буде в Харкові. Капуера за стільки багато років навчила, що треба спочатку подумати, а вже потім рішати, що треба робити. Було дуже тяжко, коли вони вивезли, наступного ж дня там був обстріл, і ми такі думаємо, боже, хорошо, що не вчора. Нині родина із маленьким сином залишається працювати у Полтаві та мріють повернутися до Харкова. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.